7 грудня у світі оголошено Міжнародним днем цивільної авіації. Таке рішення ухвалила Генеральна асамблея ООН в 1996 році. Для святкування було обрано саме цю дату, оскільки сьогодні відзначалася 50-та річниця з моменту підписання Міжнародної конвенції про цивільну авіацію. Спеціалізовані установи авіації в структурі ООН є Асамблея Міжнародної організації цивільної авіації. Кожні 5 років, ювілейні роки створення Міжнародної організації цивільної авіації, цей день відзначають за спеціальною темою. Періодом між річницями відзначається загальна тема на 4 роки. Кампанія 2015-2018 років відбувається під гаслом «Працюємо разом, щоб жодна країна не залишалася без уваги». Цілодобова робота авіаторів не припиняється ні на хвилину. Вона вимагає найвищого професіоналізму, оскільки пов'язана з колосальною відповідальністю, а часом і з ризиком. У наш час це свято відзначається багатьма державними і приватними компаніями, які обслуговують не тільки внутрішньонаціональні, а й міжнародні авіалінії. До святкування цього дня залучаються всілякі національні та міжнародні організації. То що, полетіли?